Так, ну ми якось так цей курс я пробував умовно ділити на певні частини, і, мабуть, ми зараз починаємо таку третю частину цього курсу, яка присвячена лікарським засобам, що діють фактично на інші організми в організмі людини, або ж на патогенні клітини, ракові клітини, воно фактично теж в цей блок входить. От. І сьогодні ми з вами розглянемо антибіотики. От. Ну, мені здається, це така в мене одна з більш вдалих лекцій, можливо, вона і одна з таких достатньо найцікавіших. От. Ну, подивимось, як буде цього разу. Отже, антибіотики. Ну, якщо говорити про визначення, от. Фактично, це ті лікарські засоби, які використовуються для лікування бактеріальних інфекцій. Ну, очевидне визначення, що таке бактеріальна інфекція, викликана патогенними бактеріями. Іноді це можуть бути не патогенні бактерії, а ті бактерії, які живуть в організмі людини нормальним чином, але просто занадто сильно розмножилися і викликають через це патогенні. Я хоч і в цьому курсі неодноразово закликаю до того, що тут немає лікарських рекомендацій, і це курс фактично такий ознайомчий виключно для хіміків, а не для особистого використання. Але от в цій лекції зверну на це декілька разів увагу, буду підкреслювати це, тому що це досить важливо з точки зору, так би мовити, нашого розвитку суспільства. Антибіотики ефективні виключно. Ну, більшість антибіотиків, точніше, ефективні, виключно проти бактеріальних інфекцій. Там є деякі препарати більш широкого кола дії, ми поговоримо про них ще на наступних заняттях. Але вони ефективні саме проти бактерій і не ефективні проти вірусів. Віруси – це принципово інші організми. Принципово відмінними механізмами дії вони не потрібно. Для їх лікування, для їх боротьби з ними не потрібно використовувати антибіотиків, для них є спеціальні противірусні препарати. І так як, на жаль, досить часто призначаються антибіотики досі і призначалися раніше ще частіше, просто як профілактичною, так би мовити, метою, навіть при вірусних захворюваннях, це привело до низки проблем, про які ми в кінці цієї лекції поговоримо. Тому антибіотики використовуються для лікування бактеріальних інфекцій виключно. Ну, теоретично, антибіотики можуть вбивати бактерії, бути бактеріоцидними, іншими словами, або зупиняти їх розмноження, бактеріостатичні, так звані антибіотики. В принципі, все це обидва ці механізми вони мають потрібний ефект, тому що навіть якщо бактерії не вбиваються, то тим не менш зупинка їх розмноження є достатньою для того, щоб далі вже сама імунна система їх поборола. Бактеріальні інфекції можуть бути взагалі майже будь-де в організмі. Ну і я думаю, що деякі з цих термінів ви могли чути. Це пневмонія в першу чергу, бактеріальна пневмонія. Пневмонія – це запалення легенів, взагалі кажучи. Воно може мати бактеріальну природу, може бути інші причини. Менінгіт – це захворювання, запальне захворювання мозку, яке в даному випадку має бактеріальну причину. Вагіноз та і взагалі інфекції сечових шляхів. Гастроентерит, зрозуміло, шлунково-кишковий тракт, інфекції шкіри, інших органів. І так нарешті загальні інфекції, коли вражається весь організм чи його значні частини. Таким чином, за симптоматикою бактеріальні захворювання можуть досить сильно різнитися. Через різну локалізацію. Через це фактично ускладнюється їх діагностика певним чином. Хоча, звичайно, зараз вже є багато тестів біохімічних, які дозволять швидко відрізнити бактеріальну інфекцію від інших захворювань, але тим не менш, іноді це може бути проблемно, особливо в випадку запальних процесів, пов'язаних з бактеріальною причиною, вони можуть бути також мати схожі симптоми на вірусні захворювання, а лікування є принципово різним. Треба поговорити про бактерії. Звичайно, я не буду тут детально вдаватися в рамках цього курсу в особливості цих організмів.
Що можна про них сказати, що є важливим для нашого курсу, для курсу лікарських засобів? Це те, що, по-перше, це переважно одноклітинні організми, хоча є бактеріальні колонії, є взагалі винятки з цього. От, вони переважно, хоча там є винятки, знову ж таки, містять клітинну стінку, от, яка містить, на відміну від клітин еукаріотів, точніше не еукаріотів, а ссавців, містить додатково пептидоглікановий шар, так званий. Глікан тут – це полімер, який містить залишки N-ацетилглюконазаміну та N-ацетилмурамовою кислотою, структури тут зображені. От, до залишки N-ацетилмурамової кислоти приєднується додатковий тетрапептидний фрагмент, і за рахунок цього тетрапептидного фрагменту можуть утворюватися зв'язки між ланцюгами. Таким чином пептидогліканова оболонка творює таку сітку складну, яка є достатньо міцною, додатково додає стабільності клітині бактерій. У багатьох бактерій, хоча це не у всіх так, а це у прокаріотів, ядро фактично має спрощену будову, але його не можна називати ядром, нуклеоїд. От, оскільки фактично визначення еукаріот і прокаріот ґрунтується на наявності ядра. От, багато органел відсутні, які присутні в клітинах еукаріот. От, ну, хоча з важливого присутні, наприклад, рибосоми, які є важливими для синтезу білка, і про це ми будемо трошки більш детально говорити. От, бактерії містять обидва типи нуклеїнових кислот, як ДНК, так і РНК, тобто фактично імунна система може розпізнавати обидва ці типи нуклеїнових кислот, на відміну від тих же вірусів, де часто лише один вид нуклеїнових кислот присутній. От. Ну, про будову бактеріальної клітини тут дуже схематичне зображення, вони достатньо сильно відрізняються від того, які є, власне кажучи, типи бактерій, але, як правило, це багатошалова, шарова клітинна оболонка. От, може міститися, тобто міститься клітинна мембрана, яка, в принципі, є віліпідним бішаром, додатково клітинна стінка. От, може міститися ще додатково капсули, які утворені ліпопротеїнами. От, у прокаріотних бактерій у нас нуклеоїд замість ядра, там, де знаходиться хромосомальна ДНК. От, ну і рибосоми, в яких відбувається синтез білка. Ну, на клітині, на зовнішній частині клітини можуть бути різні утворення. Це джгутики, це, як же вони українською, ворсинки різні, от, які фактично відповідають за рух бактеріальної клітини. От, ну, фактично, що з цього може бути мішенню лікарських засобів? От, це переважно рибосоми в різних їх частинах. От, більш детально ми поговоримо, що саме при кожному розмові про кожен тип лікарських, про кожен тип лікарських засобів, або прямим чи непрямим чином, власне кажучи, клітинна стінка, от, той же самий пептидоглікановий шар, чи сам він безпосередньо може взаємодіяти з лікарським засобом, але, як правило, мова йде про зупинку його синтезу. Ну, щодо синтезу білків в бактеріях, ну, це стосується не лише бактерій, це загальний, так би мовити, явище, от, трансляція. Ми фактично для еукаріот схожий процес також, от, але для ссавців і для людського організму також. Але так як досить багато лікарських препаратів діють саме на рибосоми, де відбувається цей синтез, то треба розглянути цей процес більш детально. Отже, у нас фактично які учасники цього процесу? По-перше, сама рибосома, от, це органела, яка утворена з двох субодиниць, так звані 30S та 50S. От, S – це від слова седиментація, це один спосіб вимірювання маси об'єктів. От, ну, власне кажучи, це такі певні умовні одиниці маси. Рибосома утворена, рибосома, точніше, в вільному, в незібраному стані може бути дисоційовані ці дві субодиниці. От, в активному стані вони мають утворити загальну спільну структуру. Важливий елемент процесу – це матрична РНК. От, тут вона зображена такою смужкою блакитною. От, фактично це переписана з ДНК послідовність нуклеотидів,
яка відповідає послідовності амінокислот у білку, що синтезується. От. Вона утворює фактично комплекс з двома субодиницями рибосоми перед тим, як запускається процес трансляції. От. Транспортна РНК, фактично, ну, судячи з назви, вона переносить залишки амінокислот у процесі синтезу. От. Яким саме чином це відбувається? Спочатку транспортна РНК з залишком амінокислоти підходить до частини рибосоми, яка називається акцепторний сайт. От. Розміщується фактично там у нас цей залишок. От. І після цього до цього залишку переноситься поліпептидний ланцюг. От. Точніше, нова амінокислота переноситься до попереднього поліпептидного ланцюгу. Якщо у нас до цього, якщо це перша амінокислота, то вона фактично просто у нас переноситься до пептидилдонорного П-сайту, так званого. От. Ну, фактично у нас відбувається що? У нас поліпептидний ланцюг фактично формально приєднується за допомогою пептидази до залишку амінокислоти нової транспортної РНК. От. І після цього у нас транспортна РНК разом з новоутвореним вже фрагментом подовженого пептиду переноситься в пептидил-донорний сайт. От. Після цього підходить нова амінокислота. От, і процес повторюється. Фактично поступово по одній амінокислоті у нас переноситься пептидний фрагмент, точніше поліпептидний ланцюг. От, ну і фактично у нас відбувається за рахунок цього синтез білка. Там є більш складні додаткові етапи процесу, але ключові тут гравці, на які треба звернути увагу, які нам будуть цікаві при розмові про лікарські засоби надалі. Це дві субодиниці рибосоми, от, акцепторний та пептидил-донорний сайти. От, ну і, власне кажучи, транспортні РНК з поліпептидним ланцюгом, що росте. От, як ви бачите з цієї схематичної картинки, одночасно з рибосомою у нас зв'язані дві транспортні РНК, та, від якої, до якої буде переноситься поліпептидний ланцюг, ну і та, яка звільняється від цього ланцюга. Ну, цей процес повторюється доти, поки фактично в фрагменті матричної РНК не зустрінеться кодон, який зупиняє синтез білка. От. Щодо взагалі бактерій, існує, які їх класифікації існують? От, близько десятка різних класифікацій, ми всі з них розглядати не будемо. От, розглянемо ті з них, які досить часто відносно зустрічаються. От, це, по-перше, така чисто біологічна класифікація за морфологією, тобто за будовою фактично клітини, за формою її в тому числі. От. Я думаю, що багато з цих термінів ви принаймні інтуїтивно чули, от, або, можливо, чули і в курсах біології відповідних. От. Найбільш поширені класи бактерій – це коки, які мають сферичні або овальні, в овальну форму клітини. От, ну, серед них відоміші, наприклад, стафілококи, пневмококи, ну, і подібні збудники. Бацили, ну, в принципі, цей термін став таким синонімом взагалі будь-яких паразитних організмів, навіть я б сказав, ну, і не лише бактерій. Але насправді це різновид, якщо в такому науковому точному сенсі, бацили – це саме бактерії, які є паличкоподібними за своєю формою. От. Спірохета теж, можливо, чули такий термін. От. Цей форма клітини є спіральна. Ну, тут, в принципі, легко зрозуміти з назви. Мікоплазми – бактерії, які не мають клітинної стінки. Думаю, зрозуміло теж визначення. От. Рікетсії та хламідії – це дуже дрібненькі клітини, які заражають, паразити, які заражають клітини, і вони досить схожі на віруси, але все-таки є трошечки складними за своєю природою. От, і тому фактично є проміжними в стадії еволюції між бактеріями та вірусами. От.
І нарешті актиноміцети навпаки, це більш складні організми, вони є багатоклітинними, вони утворюють колонії. От, і вони фактично є проміжними між еволюціями розвитку між бактеріями та грибками. От, ну і часто мають подібне навіть через це лікування. От. Ця класифікація, так би мовити, за формою для нас в нашому курсі вона, мабуть, не буде надто принципово важливою. От, більш важливою, мабуть, є ось ця наступна класифікація за методом Грама. Дуже стара, як ви бачите, класифікація. Ще в 1884 році була введена. От, в сучасному протоколі цієї класифікації бактерії класифікуються за допомогою наступного експерименту. Фактично у нас зразок бактеріальний обробляється послідовно. Спочатку барвником кристалічний фіолетовий, потім йодом для закріплення барвника. Після цього обробляється спиртом дієтиловим. Що відбувається? Частина бактерій, яка не містить пептидогліканової оболонки, або містить її, але містить її під додатковими шарами. От з них барвник змивається. От. Ну і після цього підфарбовуються ті бактерії, які залишилися, ще одним барвником відмінного кольору. От. Сафраніном, власне кажучи, рожевого кольору. І за рахунок цього ми маємо підфарбування частини бактерій, в яких наявна, доступна пептидогліканова оболонка в кольор кристалічного фіолетового, а інших бактерій в кольор сафраніну. Ну і, власне кажучи, за рахунок цього бактерії поділяються на грам-позитивні. В них за рахунок наявності пептидогліканової товстої оболонки, яка зовнішньою є фактично у нас, він достатньо товстий, забарвлення є характерним фіолетовим інтенсивним. От. Грам-негативні бактерії. Пептидогліхан схований під ліпопротеїновою оболонкою, через це в нас відбувається забарвлення в рожевий колір. От. Ну і нарешті ще виділяються грам-варіативні та грам-невизначені бактерії, от, або дають обидва забарвлення за рахунок змінної товщини пептидогліканового шару, або не дають забарвлення взагалі через те, що взагалі відсутня оболонка зовнішня. От, таким чином можна умовно поділити на три групи. Ну чому важлива ця класифікація? Тому що для нашого курсу, тому що зараз ми будемо говорити про низку бактерій, антибактеріальних препаратів, в яких, власне кажучи, механізм дії ґрунтується на дії на тому чи іншим способом на пептидогліканову оболонку, і якщо вона недоступною є, от, або невираженою, от, то в принципі деякі з антибіотиків таким чином діяти у нас не будуть або будуть мало ефективні на грам-негативні бактерії, зокрема. Щодо того, які існують антибіотики. Ну, всього сотні вже препаратів є на ринку, які фактично здатні мати антибактеріальну активність. От, в принципі, найбільш, мабуть, важлива група, ну, найбільш широка група, класична, це бета-лактамні так звані антибіотики. Ну, назву вони отримали через характерний фрагмент бета-лактамного циклу в своїй структурі. До них відносяться пеніциліни, цефалосфорини, карбапенеми. Ми розглянемо трошки пізніше всі ці категорії. От. Ну, інші групи категорії є відносно унікальними. От, гліпопротиди, цитрацикліни, макроліди, аміноглюкозиди, оксазлімдони, фенолони та антиметаболіти. От, ну і нарешті нітроімідазоли. Ці групи ми більш детально будемо обговорювати по ходу, тому що, ну, зрозуміло, що їх достатньо багато. От. Окремо виділяють засоби проти мікобактерій. Ми їх розглядати з вами не будемо. От, через боротьбу з резистентністю ми окремо з вами розглянемо інгібітор бета-лактамаз, який використовується в комбінації з бета-лактамними антибіотиками. От, ну і нарешті є низка препаратів, про які ми з вами говорити в рамках цього курсу не будемо,
Зокрема, це ще один тип бета-лактамних антибіотиків, монобактами, ансаміцини, лінкозаміди, ліпептиди, поліпептиди і багато інших категорій. От, тобто, як ви бачите, різноманіття препаратів дуже велике. От. Ну, чому так настільки велике різноманіття антибіотиків? Це пов'язано з явищем резистентності. От, ну, інтуїтивно, я думаю, ви розумієте, про що воно означає, але ми про нього ще поговоримо більш детально в кінці лекції. От. І фактично через це доводиться постійно розробляти нові антибіотики. От. Ну, на жаль, з цим на сьогодні є певні проблеми через те, що резистентність почала розроблятися вже достатньо швидко. От. І навіть препарат тільки виводиться на ринок, і вже через деякий час проти нього виникає резистентність у бактерій. Оце велика проблема, тому що зацікавленість фармкомпаній виробництво антибіотиків через це знижується, от тому що розробка антибіотиків це дуже нових антибіотиків, це дуже серйозні інвестиції. А якщо резистентність розвинеться занадто швидко, то фактично економічний чинник від цього стає не дуже привабливим для фармкомпаній. Тому достатньо мало зараз насправді активних програм щодо нових розробки нових антибіотиків, і це ще одна проблема, тому що фактично. Виникають настільки резистентні бактерії, що з ними взагалі щось дуже важко зробити іноді. От, ну, власне кажучи, це одна з небезпек і один з, так би мовити, апокаліптичних сценаріїв для людства, що бактерії будуть настільки резистентними, що з ними взагалі не буде що нічого робити. Тому боротьба з явищем резистентності є, ну, дуже важливою задачею. Ну, але до цього повернемося ще трошечки в кінці. От, а зараз ми почнемо з пеніцилінів і як представників найперших бета-лактамних антибіотиків. От, як основний препарат в цій категорії ми з вами розглядаємо амоксицилін, але не можна не згадати про перше відкриття цієї галузі, це відкриття пеніциліну G або просто пеніциліну. От, відкрите воно було Олександром Флемінгом ще в 1928 році. Це фактично один з перших таких дуже важливих препаратів взагалі в історії медичної хімії і drug discovery. От, введений в широку практику в 44-му році якраз під час Другої світової війни. От, і вже в 45-му році Олександра Флемінга було відзначено Нобелівською премією за це відкриття. От, ну, є цитата, чесно кажучи, не пригадую кого саме, що для розгрому нацизму Олександр Флемінг зробив більше багатьох дивізій завдяки відкриттю, тому що цьому відкриттю, тому що врятував дуже велику кількість солдат. От це дійсно змінило революційно підходи до лікування протибактеріальних інфекцій. От. Ну, досить широке коло бактеріальних інфекцій лікується даним типом препаратів. На сьогодні вже амоксициліна, наскільки я розумію, це все ще використовується, але він, здається, це вже третє покоління чи четверте покоління навіть пеніцилінів. От. На сьогодні їх ще більше вже. П'яте чи шосте точно було. Не, чесно кажучи, деякий час не слідкував, що там відбувалося в цій галузі. От. Характерна особливість пеніцилінів – це наявність цієї пеніциламінової кислоти. От. Це фактично амінокислота, яка містить такий досить цікавий біциклічний фрагмент. От один з циклів – це бета-лактамний, ключовий для дії нашого антибіотику. Інший – це тіазолідиновий, от, п'ятичленний з азотом і сіркою. От це загальна спільна риса всіх пеніцилінових антибіотиків. Бічний ланцюг може варіюватися достатньо сильно. От, ну і фактично він дозволяє уникати розвитку резистентності. От, ну, на сьогодні пеніциліни все ще використовуються, як було згадано. Пеніцилін G, оцей перший, вже неефективний. От, досить часто їх використовують у комбінації з інгібіторами бета-лактамаз, про це трошки пізніше. Цефалоспорин – друга категорія даних препаратів. Цефалоспорин теж відноситься до бета-лактамних антибіотиків. Я думаю, ви бачите певну схожість цефалоспоринів з пеніцилінами. Але тут у нас фрагмент, оцей цикл шестичленний, а не п'ятичленний. От, щодо структури є варіація достатньо значна. Перший цефалоспорин, який був відкритий першим, цефалоспорин, це ще в 50-х роках був введений, от, в практику.
Даний препарат, як ви бачите, кінець 80-х, це цефаклор. Ну і нові препарати з'являються. Це фідекорол, зокрема, затверджений 4 роки тому, вже відноситься до так званої наступної генерації. П'ята, шоста, тут вже, чесно кажучи, як бачите, дійсно збилися з рахунку. Вже, як ви бачите, достатньо складні фрагменти довішуються до молекули, окрім, власне кажучи, ключового бета-лактамного, точніше, біциклічного цього фрагменту. Меропенем є представником карбапенемів. Ну, карбапенеми відрізняються від пеніцилінів тим, що у нас атом сірки тут відсутній. Тобто у нас піролідиновий, фактично, точніше, піроліновий фрагмент наявний, конденсований до бета-лактаму. Меропенем – один з найбільш поширених препаратів взагалі даної категорії. Він в тому числі в Україні виробляється. Перший представник тієноміцин був виділений з природних джерел, але він не використовується, занадто неефективний. Найперший, який був введений на практику, це, як ви бачите, досить близький аналог тієноміцину, це іміпенем, де у нас амідиновий фрагмент для підвищення стабільності даної біодоступності даної сполуки. Всі три категорії препаратів діють за схожим механізмом, фактично блокуючи синтез пептидогліканом. Якщо бути більш точним, то блокується зшивання пептидогліканів, пептидогліканових ланцюгів, що фактично призводить до послаблення пептидогліканової оболонки і руйнування бактеріальної стінки через це. Що відбувається, яким чином відбувається синтез? Спочатку відбувається утворення ниток фактично полімерних пептидогліканових основних шляхом кополімеризації фактично N-гліцетилглюкозаміну з N-ацетилмурамовою кислотою. N-ацетилмурамова кислота в неактивному стадії містить додатково пентапептидний фрагмент, який послідовність якого наведена: L-аланін, D-глутамінова кислота, L-лізин і два фрагменти D-аланіну, два залишки D-аланіну. Як ви бачите, характерною особливістю є те, що три з п'яти амінокислот, зокрема, оці два крайні D-аланіни, вони мають нетипову для природи конфігурацію, обернену до звичайних амінокислот. Власне кажучи, це досить важливо саме для бактерій, і для того, що в нас є можливість розробляти антибіотики. Далі, що відбувається після того, як синтезувався фактично цей основний, синтезувалися ці основні ланцюги, за рахунок якраз пептидних фрагментів вони зшиваються між собою. Це робиться під дією. Я забув сказати про фермент, який каталізує утворення цих поліглікозидних ниток. Це глікозилтрансфераза, яка фактично поєднує N-ацетилглюкозамін з N-ацетилмурамовою кислотою в ці полімерні фрагменти. А далі під дією пеніцилін зв'язуючого протеїну, так званого. Він так називається, власне кажучи, через те, що він є біологічною мішенню пеніциліну. Але насправді зрозуміло, що зв'язує в природі він зовсім не пеніцилін, а якраз зв'язує оці нитки полімерні, оці фрагменти послідовності полімерні поліамінно-сахаридних похідних в оцю тривимірну сітку, про яку я згадувався. Відбувається це за рахунок того, що бічний ланцюг L-лізину, який містить аміногрупу NH2 первинну, утворює пептидний зв'язок з кінцевим залишком, четвертим залишком D-аланіну. При цьому відщеплюється один з фрагментів аланіну. Таким чином, в кінцевій молекулі у нас тетрапептиди присутні. Від однієї з ниток, від іншої з ниток залишається можливість подальшого зв'язування, теоретично утворення складнішої полімерної сітки. І частина з них так і залишається в вигляді пентапептиду. Транспептидаза фактично у нас переносить тетрапептидний фрагмент від деаланіну фактично до бичного ланцюга лізину, і за рахунок цього у нас утворюються вже пептидні зв'язки, які стабілізують додатково пептидогліканову оболонку. І при цьому виділяється одна з амінокислот кінцевих деаланіну. Пеніцилін, зв'язуючий протеїн, ще його називають ДД-транспептидаза, тому що, власне кажучи,
пов'язаний він з перенесенням пептидного залишку якраз від двох Д-аленінів, де амінокислот, звідси ця назва. Ну, як діють, власне кажучи, бета-лактамні антибіотики? Вони зв'язуються з активним центром. Ензиму ДД-транспептидази. От. Зв'язуються вони за ковалентним механізмом, оскільки це бета-лактами, вони розкриваються і фактично ацилюють активний залишок в активному центрі ензиму. І це запобігає утворенню активних зв'язків, запобігає роботі ензиму, запобігає перенесенню фактично залишків аланіну. Зшивання припиняється за рахунок цього, ну і це порушує клітинну стінку бактерій, ну, власне кажучи, не може розвиватися і через це гине через деякий час. От це загальний механізм дії всіх цих бета-лактамних антибіотиків, і пеніцилінів, і цефалоспоринів, карбапенемів, монопенемів, всіх цих похідних. На синтез до гліканової оболонки також впливає ще один тип антибіотиків, глідокопептидні антибіотики. Фактично єдиним таким поширеним антибіотиком даної категорії є ванкоміцин. От це досить складної будови, як ви бачите, не зовсім навіть і пептидної будови сполука. Це в нас містить, тут міститься і цукрові залишки, і ароматичні кільця додаткові, хоча центральна частина – це біциклічний фактично макроцикл. От. Цей макроцикл, він характерний до того, тим, що має дуже сильне зв'язування з оцим пентапептидом, де його послідовність, L-аланін-D-глюцин, L-лізин-D-аланін-D-аланін. От. Утворює дуже стабільний комплекс, якраз за рахунок зв'язування з двома кінцевими залишками аланіну. От тут наведена структура експериментальна рентгенівська, комплексу цього супрамолекулярного з трипептидом модельним. От, ну, зрозуміло, що в природі воно зв'язується з пентапептидом. От, ну, фактично, що означає цей пептид, цей препарат, що він фактично блокує фізично фрагмент самої оцієї недосинтезованої пептидогліканової оболонки. От він не з ензимом зв'язується, як ви бачите, а фактично з самими елементами недосинтезованої полісахаридної мембрани, полісахаридної оболонки, тобто, пробачте, і за рахунок цього не може відбуватися робота транспептидази, за рахунок цього блокується подальший синтез. От. В цьому особливість дії даного пептидного антибіотика. Він використовується для складних бактеріальних інфекцій, які викликані грампозитивними бактеріями, зрозуміло, через механізм дії, от, які є резистентними до інших антибіотиків. В принципі, з цим способом блокування синтезу боротися бактеріям достатньо важко, тому що дійсно у нас блокується сама суть, так би мовити, мембрани, не мембрани, а клітинної стінки, і через це фактично синтез унеможливлюється. Досить стара сполука, як ви бачите, 58 рік, не дивлячись на те, що вона така достатньо складна забудова, ну, це дійсно вона має природне походження. Наступна група препаратів, це вона відкриває групу препаратів, які зв'язуються з рибосомами, з різними частинами. От відомими серед них є доксициклін, от, дійсно достатньо відомий препарат широкого профілю дії. От, ну, характерною особливістю і наявністю цієї тетракарбоциклічної системи, частково насиченої. От. Першим представником, введеним в практику, був хлортетрациклін. От, більш відомий, більш основний – це доксициклін. От, ну, ви бачите, загальна структура зберігається, тобто механізм дії принципово схожий. Де діють дані антибіотики? Вони фактично досить простий механізм насправді дії. Вони зв'язуються вже з готовою рибосомою, з активною, ну, в А-сайті, в акцепторному сайті. Що це означає? Що в нас фактично в момент, коли тетрациклінова молекула
зустріла рибосому і утворила цей комплекс. Ну, от, блокується можливість підходу аміноацилтранспортної РНК і припиняється синтез пептиду. Далі він не може продовжуватися. Якщо навіть він відщепиться звідси, от, від даної рибосоми, все одно у нас пептид буде не до кінця синтезований. Ну і за рахунок цього от, бактерія не має можливості продовжувати свою життєдіяльність. От. Ну, в принципі, селективність забезпечується тим, що рибосоми бактерій досить сильно відрізняються від рибосом людського організму. От, і саме за рахунок цього є селективність дії всіх цього і всіх інших, які ми далі будемо розглядати, антибіотиків, які діють за рахунок впливу на рибосом. Ну, от, зокрема, макролідні антибіотики, так звані, вони отримали цю назву через наявність такого макроциклічного лактонового циклу. Перший представник еритроміцин, от, азітроміцин більш, так би мовити, нове покоління. Ідеологічно, як ви бачите, досить схожі структури. Макроцикл, ну, от, лактонової природи, от, який додатково містить ще два цукрових залишки, от, які є достатньо консервативними. Знову ж таки, природного походження сполуки. От, використовуються в першу чергу для лікування зовнішніх, так би мовити, бактеріальних, тобто в вигляді мазей. От, але також можуть використовуватися і для лікування в вигляді таблеток для лікування респіраторних інфекцій. Механізм дії цих антибіотиків теж зв'язування, як ви бачите, відбувається. В даному випадку у нас відбувалося воно фактично на межі 3,30 S150 S субодиниць. В даному випадку у нас відбувається зв'язування безпосередньо вже з 50 S субодиниці в місці проміжному між А-сайтом та П-сайтом рибосоми, акцепторним та пептидилотрансферним центром. От, і за рахунок цього у нас блокується можливість перенесення поліпептидного цього ланцюга до новоприбувшої амінокислоти. За рахунок цього у нас не може переміститися, якщо вже відбулося це перенесення, не може переміститися транспортна РНК з А-сайту в П-сайт. От. Таким чином, знову ж таки, припиняється синтез білка, і бактерія не може продовжувати свою життєдіяльність в результаті. Аміноглікозидні антибіотики. Що тут схожого в їх будові? Це три сахариди, як ви бачите. Всі представники, які тут наведені, от, але в них фактично, на відміну від звичайних цукрів, наявні додатково аміногрупи, тобто аміногліпозини. Теж природного походження сполуки. От, стрептоміцин – найстаріший представник, введений ще фактично в першій половині ХХ століття. От, ну, він був відзначений Нобелівською премією і, зокрема, через те, що це був першим засобом ефективно проти такої бактеріальної хвороби, як туберкульоз. Ми про це трошечки пізніше поговоримо. От, мабуть, один з відомих препаратів даної серії – це гентаміцин. От, досить часто використовується при лікуванні пневмонії різних типів. От, дані препарати ефективними є проти негативних бактерій, от, і це важлива їх особливість, і вони фактично користуються в випадку резистентності до багатьох інших препаратів. От, ну, амікацин, відносно новіший ще препарат, він використовується в випадку, коли інші попередники гентаміцин чи стрептоміцин вже не працюють. Механізм дії тут досить таки багатофункціональний, але суть в тому, що відбувається зв'язування з А-сайтом в 30 субодиниці рибосоми. От. І далі виникає низка ефектів. Перше, взагалі припиняється, в залежності від того, на якій стадії відбулося зв'язування. Бо взагалі припиняється синтез протеїну через блокування ініціації початкової цієї стадії. От, рибосома стає просто неактивною. Якщо вже почався синтез, то фактично припиняється цей синтез. От відбувається передчасна термінація синтезу, фактично в нас білок повністю не синтезований. От. Ну і нарешті відбуваються помилки в
синтезі, от через зміну конформації фактично в активному центрі, цьому в А-сайті. У нас, якщо навіть зв'яжеться транспортна РНК, то не та, яка потрібна. От і в результаті білок виявляє себе нефункціональним також. Все це фактично ускладнює життя бактерії, фактично призводить врешті-решт до її загибелі. Лінезоліт є представником оксазолідонових антибіотиків, оксазолідинонових, от, названі так через наявність цього п'ятичленного гетероциклу оксазолідонового. От, і особливістю цих препаратів є те, що вони були введені фактично в практику через років 40 після оцих всіх класичних препаратів, які ми розглядали до цього. Фактично, це перший принципово новий тип антибіотиків, от який з'явився наприкінці 90-х років і введений на практику в 2000 році. От. Знову ж таки, лікування реальних інфекцій, які резистентні до попередніх типів антибіотиків. От. Ну, це не означає, до речі, що те, що за 40 років не з'являлося принципово і не з'являлися інші антибіотики, але всі вони відносилися до однієї з перелічених до цього категорії. От, а от оксазолідинони стали принципово новим за механізмом дії, фактично, за хемотипом класом препаратів. Де вони працюють? Вони блокують процес ініціації взагалі пептидного синтезу шляхом того, що взагалі не дають можливості дати зібратися рибосомі. Ну, яким чином відбувається взагалі ця ініціація? От спочатку утворюється комплекс матричної РНК з 30С, рибосомою. Далі має відбутися утворення комплексу її з 50С рибосомою. От, далі вже має відбутися синтез з спеціально поміченої транспортної РНК з допомогою форміонетіоніну, який буде започатковувати пептидний ланцюг, який розпізнається, власне кажучи, це транспортна РНК стартовим кодоном синтезу послідовності білка. Ну і далі починається вже полімеризація. Оксазолідони блокують, власне кажучи, саму цю асоціацію 50С субодиниці з 30С субодиницею, зв'язуючись з 30С субодиницею. І таким чином рибосома взагалі не здатна запустити цей процес. Таким чином у нас бактерія знову ж таки втрачає здатність синтезувати білок і через це. Ну і ще один тип препаратів, трошки раніше він був введений в практику, ніж оксазолідонові препарати. От, це хінолонові, зокрема, фторохінолонові антибіотики. Ну, характерний структурний фрагмент – це ось цей от хінолоновий фрагмент, я думаю, ви бачите його. От, ну, досить часто міститься атом фтору, хоча не завжди. От, тому, власне кажучи, фторохінолонові антибіотики. Ципрофлоксацин, мабуть, один з найвідоміших представників даної категорії, наприкінці 80-х виведений на ринок компанією Bayer. От перший препарат на 20 років тому раніше був введений на ринок на лідексинова кислота. Як ви бачите, тут азахінолоновий фрагмент, ну, або нафторидоновий фрагмент присутній в її структурі. От. Є багато інших сполук аналогічної дії, але ви бачите, структурно вони досить схожі. Оцей фторохінолон карбонова кислота, діаміновий фрагмент різної будови. От, четверта генерація фактично тривала вже протягом 2000-х років. На сьогодні вони все ще залишаються широко використовуваними, хоча до них вже проблеми теж почалися з резистентністю, тому зупинилося дещо розвиток нових препаратів даної категорії фторохінолонів антибіотиків. Як саме вони діють? Ну, якщо в попередніх випадках у нас було зв'язування з рибосомою і блокування дії фактично синтезу білка, чи взагалі блокування синтезу пептидогліканової оболонки, то тут відбувається дія на стадії утворення подвійної спіралі ДНК. Тобто фактично дані сполуки мають цитостатичну дію. От. І вони блокують можливість прояву функції нормальної ДНК за рахунок інгібування так званих топоізомераз. Топоізомерази – це ензими, які каталізують закручування подвійної спіралі ДНК під час її синтезу. От. Власне кажучи, це відбувається шляхом розрізання фрагменту ДНК і поєднання назад, але вже після того, як відбулося розкручування правильної конформації.
От. І, власне кажучи, саме зворотній процес і блокується. В залежності від того, який тип бактерій, це може бути резомерази різних типів, резомераза другого типу, її ще називають ДНК-гіраза, або топоізомераза четвертого типу в випадку грем-негативних бактерій. От. Ну, в обидвох випадках блокується фактично стадія поєднання назад фрагментів ДНК розщеплених, фактично в такому зруйнованому вигляді ДНК бактерії існує, і через це вона не може продовжувати свою життєдіяльність. І врешті-решт вже гине під дією імунної системи надалі. Оце загальний спосіб дії всіх цих токсинологічних антибіотиків. Вони, мабуть, на сьогодні є одними з найпопулярніших на ринку антибіотиків. Наступна категорія антибіотиків – антиметаболіти, так звані. Ну, власне кажучи, ми, в принципі, з вами згадували про антиметаболіти як препарати проти захворювань імунної системи, от, проти інших подібних захворювань. От, ну, перший препарат, який ми з вами розглянемо – антиметаболіт триметоприм. От. Власне кажучи, діє він так само, як і метотрексат, якщо ви пам'ятаєте такий препарат. От. Але він діє фактично він діє так на дегідрофолат редуктазу. От. І таким чином заважає синтезу тетрагідрофолієвої кислоти, от, яка потрібна для синтезу тимідину, тиміну, тобто. От, ну і таким чином блокується синтез ДНК бактеріальний. От, селективність щодо бактерій забезпечується кращою проникністю в бактеріальні клітини з одного боку. От, ну, але зрозуміло, що цей антибіотик матиме вплив і на людські клітини, які потребують швидкого розмноження. От, ну, бактеріальні клітини, вони теж досить сильно залежать їх розвиток від швидкого розмноження. От. Цей препарат в чомусь є схожим віддалено на метотрексат, але використовується саме як антибіотик. Ну. Але, мабуть, більш відомий ще один тип антиметаболітів – це сульфанамідні антибіотики. От, ну, це одні з, от, поруч з пеніцилінами, це, знову ж таки, одні з перших препаратів. Вийшли на ринок вони трошки раніше. От першим препаратом бупронтозил, це бачите, це азопохідна. Досить часто використовується в комбінації з тим самим триметопримом, тому що вони діють на один і той самий шлях і посилюють дію один одного. От. Спронтозил діє за рахунок перетворення метаболічного відновлення цього азофрагменту і фактично перетворюється на амінну, таку дуже просту сполуку, як ви бачите, параамінносульфанамід. От, сульфаніламід називається ця сполука. От, ще зустрічається під назвою білий стрептоцит, продається і по сьогодні, хоча вже достатньо рідко, тому що багато бактерій мають низьку чутливість. От. В чому тут, так би мовити, цікавість історії даного антибіотика, чому він такий визначальний? От, тим, що він фактично, коли його широко використовували, от, в 30-х роках, було запропоновано його використовувати в вигляді етиленгліполіового розчину еліксиру сульфаніламіду. От, і виявилося, ну, очікувано цілком, ми зараз про це вже з вами знаємо, що етиленгліполь є достатньо токсичним, що викликало десь біля сотні смертей в цих 30-х роках. І, власне кажучи, саме ця історія стала підваленою, підґрунтям для започаткування FDA як фактично першої такої регулюючої організації Food and Drug Administration в США. Ну, а потім з'явилися схожі організації в інших країнах регулюючі, тому що стало зрозуміло, що лікарські засоби потребують регуляції. От. Більш відомим, мабуть, більш новим препаратом, точніше, даної категорії є сульфаметоксазол. Аналогічний за своєю будовою, але тут додатково міститься ще і ізоксазольний фрагмент, от, введений в практику в 60-х роках. Ну, є ще там, мабуть, низка таких препаратів, можливо, до десятка такого ж типу. От, всіх спільною рисою всіх їх є наявність цього сульфанамідного фрагменту, от, в поєднанні з параамінобензоїдним фрагментом. Як вони діють, власне кажучи, от, блокується синтез, знову ж таки, тетрагідрофолієвої кислоти кінці кінців і тимідин монофосфату,
але на інші деякі, не дещо іншій стадії. Якщо у нас триметоприм, метотрексат впливали на дегідрофолат редуктазу, блокували її дію, кінцеву фактично вже стадію синтезу цієї сполуки, то сульфанамідні антибіотики блокують дегідротерат синтазу, це набагато більш ранні стадії, от де в нас фактично дегідроптериновий фрагмент, цей біциклічний гетероцикл, поєднується з парамінобензойною кислотою, от, і утворюється фактично цей фрагмент ключовий, далі до якого буде приєднаний фрагмент глутамінової кислоти, і буде синтезована вже сама дегідрофолієва кислота на подальших стадіях синтезу. Діють сульфанаміди за рахунок того, що вони структурно нагадують цю парамінобензойну кислоту, от, але зв'язуючись з ферментом, при цьому не здатні поєднуватися з дегідроптерин дефосфатом. От таким чином блокують активність ферменту, от, ну, є його інгібітори, ну і далі біосинтез зупиняється. Ну, власне кажучи, це пояснює, чому всі сульфанамідні антибіотики мають оцей характерний фрагмент, як в сульфаніламіді. От вони можуть бути мати більш складне заміщення, але суть приблизно одна й та сама. Ну і здається, це крайній тип препаратів, які ми з вами розглянемо, які є антибактеріальними в чистому вигляді. От це нітроімідазольні похідні. Є низка препаратів. Ну, один з типових сполук це метронідазол. От, ну, у всіх них є характерний гетероцикл з нітрогрупою. Досить часто це імідазол, це можуть бути інші подібні гетероцикли, але, як правило, саме такий структурний фрагмент є основним в їх структурі. Особливістю їх є те, що впливають вони, ці препарати, в тому числі метронідазол, на анаеробні бактерії, так звані, тобто ті бактерії, які не потребують для свого розвитку кисню. От, також вони впливають на найпростіші організми, так звані, або протозої. От ми тому його будемо згадувати, коли будемо говорити про паразитарні інфекції з вами, от окремо. Власне кажучи, за тим самим механізмом відбувається дія. От фактично в організмі таких бактерій, а також протозоїв, от анаеробних, відбувається відновлення нітрогрупи в даних сполуках до відповідних радикалів, які далі розпадаються на нітрит іон і вільні радикали, заміщені за четвертим положенням імідазолу, от, які здатні є дуже реакційно здатними, і коли це відбувається поблизу ДНК, то в першу чергу відбувається пошкодження ДНК, от, за рахунок реакції радикальних цих інтермедіатів з ДНК, і таким чином бактерія не має можливість продовжувати життєдіяльність. Чому цього не відбувається в людському організмі? От тому, що саме у анаеробних бактерій, тобто ті, які без кисню життєдіяльність свою проводять, от наявний такий характерний гемовий фрагмент, який називається феридоксин. От, і, власне кажучи, відновлена його форма, вона і реагує з нітрогрупою, от, і вона є необхідною для цього процесу. В людському ж організмі, в організмі ссавців, такого ферменту немає. От, ну і за рахунок цього фактично не відбувається запуск цього в людському організмі, цих процесів. От, ну, а бактерії чи деякі інші організми таки гинуть, от, за рахунок цих радикальних інтермедіатів. От. Ну, ще є один цикл, який пов'язаний з накопиченням пероксидоводню. От, власне кажучи, він пов'язаний з тим, що цей радикал здатний з киснем взаємодіяти і знешкоджуватися. Оце фактично, ну, пероксидводню. Далі теж може знешкоджуватися. Таким чином у нас фактично метронідазол повертається назад в початковий стан, якщо це раптом якщо раптом ці радикали би і потрапили в людський організм. От тому для людини він є відносно безпечним, порівняно з таки безпечним. Окремою дуже важливою групою антибактеріальних агентів є антимікобактеріальні агенти. Не те, щоб вони є ні, ну, в принципі, вони мають особливості механізму дії. Мікобактерії, особливо небезпечні бактеріальні патогени, до яких відноситься низка препаратів,
низка, точніше, збудників. Зокрема, дуже важливий це збудник туберкульозу. Щодо поширеності туберкульозу в світі, як ви бачите, він дещо корелює з рівнем життя, особливо поширений в африканських країнах, південноафриканських країнах. От, ну, тут дивна статистика для Гренландії, але це через те, що там дуже низька кількість людей взагалі. От, в Індії, Китаї поширений, ну не в Китаї, точніше, а в більш південних країнах, ніж Китаї. Україна є помірною щодо поширеності туберкульозу. От, але тим не менш, все-таки достатньо суттєвою, як і багато інших східноєвропейських країн, як ви бачите, вона є в зоні ризику. От, в Західній Європі, в США ця хвороба зустрічається, ну, і в Австралії, в Японії, тобто в найбагатших країнах, ця хвороба зустрічається відносно рідко. От. Ну, власне кажучи, туберкульоз, він дещо схожий має симптоми на пневмонію, але має зовсім іншу причину щодо з точки зору того, який є збутник. Ну і тому потребує особливого лікування. Класичним препаратом, який введений, як ви бачите, достатньо давно відкритий, ну, сам препарат дуже давно, от, бо дуже проста структура, введений в 52-му році на ринок, от, є ізоніазид. От, це гідразид піридин 4 карбонової кислоти, надзвичайно проста сполука. От, один з перших, один з найпоширеніших на сьогодні. От, ну і в першу чергу через дешевизну. От, як ви побачите, можете побачити на цьому слайді, переважна кількість, більшість мікобактеріальних агентів є досить простими за своєю будовою речовинами. Власне кажучи, це пов'язано з тим, що використовуються вони переважно в країнах, які є достатньо бідними, ну, от, і тому для них і потрібні, власне кажучи, лікарські засоби відносно недорогі. От, хоча є винятки, як ви бачите. От. Серед цих винятків, зокрема, можна відзначити лімфопіцин, який належить до анциміцинових антибіотиків. От, анциміцинові антибіотики, назву цю мають через те, що містять макроцикл, частиною якого є ароматичне кільце. Анса-сполуки – це фактично ті ароматичні сполуки, в яких у нас містком з'єднані два положення віддалених мета чи пара, чи більш віддалених в ароматичному кільці. От. І це, як ви бачите, сполука, ну, очевидно, структури, що це природного походження сполука. От. Ну, але, тим не менш, вона залишається достатньо відносно дешевою. Механізм дії є різним для кожного класу. От. Ми розглянемо його для ізоніазиду, власне кажучи. Важливою особливістю мікобактерій є те, що в їх клітинні стінки містяться міколові кислоти, так звані. Зокрема, альфа-міколова кислота, характерною особливістю якого є, наявність циклопропанових кілець в її структурі. От, власне кажучи, інгібування їх синтезу є ключовим, так би мовити, етапом механізму дії даних препаратів. От. Сам ензим, який інгібується, називається єноїлоцил, ацільний переносник, протеїновий переносник єноїлоцилу редуктаза. От. Даний ензим фактично інгібується, а інгібітором безпосередньо є ось така достатньо складна структура, як ви бачите. Фактично, це сполука, яка містить, яка є нікотином, яка є похідною нікотинамідодинуклеотиду. От, нікотин амідоаденозин дінуклеотиду. От, ви бачите тут фрагмент нікотинаміду, тут нікотинова кислота присутня. Ви можете побачити тут фрагмент аденозину, от, поєднаний дифосфатним залишком. От, і, власне кажучи, активна форма ізоніазиду, а це радикал, який утворюється шляхом окисника, окисного ензиму, каталаз пероксидази, от, відбувається відчеплення молекули азоту, генерується даний радикал, який приєднується до залишку піридину в нікотиномідному фрагменті, він переходить в дегідропіридинову структуру, і вже ця сполука, цей от аддукт, є інгібітором сполуки ензиму, який відповідає за синтез міколових кислот.
Я не вдаюся в деталі, де саме відбувається це інгібування, якої саме стадії, тому що тут так достатньо багато інформації в цій лекції. От механізм синтезу мікролових кислот – це занадто складна тема для даної розмови. От. Ну і я обіцяв ще на початку лекції, що ми повернемося до питання резистентності. От, резистентність є надзвичайно великою проблемою в галузі антибіотиків, в галузі лікування бактеріальних інфекцій. От. Ну, фактично, резистентність, зрозуміло з назви, що означає, що антибіотики з якихось причин, які раніше діяли, перестають діяти через певні мутації бактерій. Бактерії все-таки достатньо прості організми, щоб мутувати достатньо швидко. От. Тому, власне кажучи, є низка правил щодо прийняття антибіотиків, про які ми поговоримо трошки пізніше. От. Як виникає резистентність? Найбільш, мабуть, вражаючий механізм розвитку – це те, що бактерії у відповідь на використання антибіотиків пристосовують певні свої ензими до того, щоб руйнувати самі антибіотики. Зокрема, в процесі такої еволюції досить швидкої, прямо фактично на наших очах, це фактично десятки років пройшли, всього лише деякі бактерії отримали здатність генерувати бета-лактамази, так звані ензими. Ну, там вони існували, попередники їх, які існували в природі, в бактеріях, але вони використовували іншу функцію. Так от, ці ензими набули здатності гідролізувати бета-лактамний цикл і переводити його в неактивний стан. Власне кажучи, це одна з найпоширеніших проблем резистентності бактеріальної антибіотиків, але, на жаль, це не єдиний механізм, є багато інших, які, до речі, схожі для появи резистентності і щодо інших типів препаратів, не обов'язково антибіотиків. От, ну, фактично, які тут варіанти можливі? Може бактерія мутувати таким чином, що зробить неможливою зв'язування препарату з ензимом, там, чи з рибосомою, чи ще з якимось фрагментом, де він там зв'язується. От, замінюються ключові амінокислотні залишки для цього зв'язування, але при цьому функція мішені зберігається. Ензиматична активність не втрачається. Ну, зрозуміло, інакше би бактерія стала нежиттєздатною. Такі мутації достатньо теж поширені. От, ну і вони взагалі є проблемою не лише для бактеріальних інфекцій, а для вірусних інфекцій, для ракових захворювань такі типи мутацій теж є проблемною. Більш складний механізм – це посилення відтоку. Взагалі кажучи, в бактерії є механізм захисту від так званих ксенобіотиків, тобто речовин, які є чужорідними для неї. Ну, такий механізм, до речі, є і в людини. От, є спеціальні транспортери в мембрані бактеріальні, транспортери відтоку англійською мовою флакс, які у відповідь на те, що препарат діє на бактерію, починають вироблятися більш інтенсивно. Ну, точніше як, виживають бактерії, в яких цих транспортерів більше. От, це фактично цей відбір приводить до того, що препарат втрачає дію. От. Можуть бути мутації, які знижують проникність бактеріальної стінки для клітинної стінки для препарату, в принципі, фізично, так би мовити, чисто. От, не через відток, а більш так би мовити, банальний механізм взагалі втрачає бактерія через це. Чи препарат втрачає можливість перетинати стінку бактеріальну. От. Можуть бути мутації, які змінюють взагалі метаболізм бактерії, чи не метаболізм, а якісь інші потреби бактерії. Через це фактично препарат перестає діяти, бо бактерія знаходить інший шлях для того, щоб здійснювати свою життєдіяльність. Ну, звичайно ж, це не для всіх видів антибіотиків можливий механізм, але все ж таки можливий. От. Ну і нарешті утворення так званих біопливів. Фактично, це для колонії бактерій характерно. Виділяються вуглеводні, полівуглеводневі похідні, води, точніше, не вуглеводні, от, або полісахариди. От, утворюються плівки, які фактично ускладнюють доступ препарату до бактерій, і через це вона, через це цей препарат починає менше діяти. От. Ну, ми з вами розглянемо лише боротьбу з першим механізмом резистентності. От. Полягає він у тому, що у відповідь на те, що бактерії розробляють бета-лактамази, дослідники, ми як фактично людство проти
того знаходимо ще один препарат – це інгібітори бета-лактамаз. От, ну, фактично, бактерія знайшла можливість гідролізувати бета-лактамний антибіотик, а ми даємо їй можливість, не даємо їй можливість цього робити шляхом інгібування цих ензимів, які відповідають за гідроліз. От. Ну, які тут препарати використовуються? Перший, один з перших препаратів, в 74-му році запатентований, от, клавуланова кислота, це природного походження сполука. От теж, як ви бачите, містить бета-лактамний антибіотик, але відмінний від пеніцилінів, зв'язується з бета-лактамазою необоротно, ну і фактично за рахунок цього припиняє її. От. Сульбактам, ну, досить близький, як ви бачите, до пеніциліну, тільки окислена атом сірки, теж необоротно блокує бета-лактамази за схожим механізмом. Більш нові препарати є більш цікавими з точки зору структури, зокрема оцей авібактам в 2015 році зареєстрований в комбінації з цефалоспориновим антибіотиком. От. Він містить напружений, так би мовити, можна назвати його дещо скрученим, амідний фрагмент в своїй структурі. Ну от, цей атом азоту у нас достатньо пірамідалізований, цей амід не може нормально відбуватися в ньому спряження. За рахунок цього він схожий за реакційною здатністю на бета-лактам. От. Ну і нарешті вабор-бактам. Його цікавість в тому, що тут один з перших препаратів, який містить борний залишок боронової кислоти в своїй структурі. От, діє, знову ж таки, за ковалентним механізмом, зв'язуючись з залишком серину в активному центрі бета-лактамаз. От, введений на ринок в 2017 році. Продовжується розвиток таких препаратів на сьогодні, нові категорії з'являються. От, ну, ідея тут спільна – заінгібувати бета-лактамазу. Що важливо, що слід розуміти? Сама по собі ця сполука не є антибіотиком. Якщо приймати варбактам чи вавібактам, чи приймати клавуланову кислоту, це абсолютно не допоможе проти бактерій. Потрібно приймати її разом з бета-лактамовим антибіотиком. Амоксициліном, тобто пеніцилінового ряду, цефалоспориновим, можливо, меропенеми, як представник карбапенемі. От, це вже залежить від того, яка там комбінація затверджена на ринку. От, але, тим не менш, ідея, думаю, зрозуміла. От, ми інгібуємо бета-лактамазу, от, і за рахунок цього бета-лактамний антибіотик діє довше, живе довше і має можливість побороти такі бактерії. Наближаючись до завершення цієї лекції, в принципі, декілька рекомендацій, які є дуже важливими з точки зору використання антибіотиків, тому що ми з вами хоч раз в житті, я думаю, всі з вас вже мали можливість сприймати їх. От, фактично, з точки зору запобігання розвитку резистентності, запобігання появи резистентності. Ну, зокрема, по-перше, в загальносвітовій практиці, особливо в розвинених країнах, країна теж до цього приєднується, є така тенденція, що антибіотики слід використовувати тоді, коли організм сам не може побороти бактеріальну інфекцію. У випадку легкої бактеріальної інфекції, от, а тим більше, якщо в нас профілактична мета, тобто бактеріальної інфекції насправді немає, от, то використання антибіотиків є надлишковим. На сьогодні досить часто ще залишається традиція призначати антибіотики при небактеріальних запаленнях, от, а навіть іноді і при звичайній застуді. Так, про всяк випадок, ну, тому що раптом десь буде зараження, раптом буде десь бактеріальна супутня інфекція. Так, на жаль, воно і вірусну інфекцію може супроводжувати, от, подальше ускладнення за рахунок бактеріальної. От, власне кажучи, від цієї тенденції намагаються відмінятися. Ну, саме, власне кажучи, через проблеми з резистентністю, в першу чергу, не тому, що в даному випадку це небезпечно конкретно для вас, а через те, що в майбутньому це може бути небезпечним, в тому числі для вас. Це те правило, що самостійно, без потреби антибіотики приймати не потрібно. В тому числі, якщо лікар, до якого ви звернулися, пропонує вам використовувати антибіотик при вірусному захворюванні чи при звичайній застуді. От, можливо, тут є питання, чи достатньо компетентний такий лікар. От, я не хочу, звичайно ж, нічого казати такого. Зараз, я думаю, таких лікарів зараз вже дуже мало. От, таким чином, без того, що у вас є підозра хоча б серйозна, а
краще доведено те, що у вас є бактеріальна інфекція, є біохімічні тести для того, щоб відрізнити ці два типи захворювань, бактеріально-вірусне захворювання. От. Без такої потреби немає можливо, потреби приймати антибіотики. Ну, наскільки я зараз розумію, в Україні антибіотики стали рецептурними, тому їх дійсно зараз вже буде важче купити самостійно. Ну, то це, власне кажучи, теж один з важливих кроків боротьби з резистентністю. І ще дуже важливий етап, якщо вам призначили антибіотики, якщо ви проходите курс антибіотиків, дуже важливо повністю пройти його до кінця і не пропускати прийом. Чому це важливо? Тому що якщо ви пропустили прийом антибіотика, чи не допили антибіотик до кінця, ну от там, на другий чи третій день курсу вам стало легше, і ви вирішили, там вже не потрібно мені далі пити антибіотик. Я ж чув чи чула, що це щось таке погане для організму. От, антибіотики сприймати, мабуть, не варто цього робити. От, ні, в жодному разі обов'язково потрібно його допити до кінця. Тому що якщо у вас виявляться якісь недобиті, так би мовити, в лапках бактерії, які можуть бути там ослаблені, звичайно, чи їх мало залишилось, от, але ви знизили концентрацію антибіотика, ви даєте таким чином бактеріям до нього адаптуватися, даєте можливість розвинути в них резистентність. Можливо, ваш організм його їх поборе значною частиною, але вони в якійсь кількості десь не залишаться. Особливо, якщо ви в лікарні знаходитесь, але не обов'язково, якщо в лікарні. От. І надалі ця вже резистентна форма бактерій буде набагато більш небезпечною, в тому числі і для вас. Ну, власне, це ж стосується ситуації, коли ви перервали прийом антибіотиків. Досить часто лікарі, коли про таке дізнаються, міняють антибіотик через те, що за рахунок того, що ви пропустили прийом антибіотику, вже швидше за все у тієї бактерії могла розвинутися часткова резистентність. От. І через це доводиться змінювати на подальшому антибіотики, починати курс фактично заново, але вже на більш дієвому, більш складному антибіотику. От. Тому, якщо призначили вам 5 днів там, чи 7 днів пити антибіотик, от, на другий день вам стало легше, ви все одно продовжуєте його пити до кінця, навіть якщо вам стало суттєво легше, якщо симптоми фактично вже хвороби пропало. От. Інакше ви зробите внесок в розвиток загальносвітової резистентності до антибіотиків. На цьому у мене все. Якщо до мене є якісь запитання, то будь ласка. А я ще прикол. Давай, Ілюха, питай. Ну, я і то, що питання, і щось, типу, прикол, що одні бактерії можуть другим бактеріям передавати гени устойчивості к антибіотикам. Це теж велика проблема, горизонтальний перенос генів. Вот, поэтому у вас в желудке могут условно остаться какая-то бактерия с антибиотикорезистентностью, она остальным бактериям тоже может передать этот ген спокойно, типа без проблем. Вот только такая большая проблема Так, существует. Теж говорять, дійсно, от відносно новіший, от такий між фактично міжвидовий варіант передачі інформації про резистентність. От так дійсно є така проблема додаткова. Ну, мабуть, це з таких більш новітніх досліджень. От це менш класичний механізм, і знову ж таки не зовсім зрозуміло, що з ним робити. От. Крім не допускати розвитку. А яким чином визначається термін вживання антибіотиків? Пані там на деяких 5 днів, у деяких 7 днів, у деяких взагалі ходять байки, що там треба пити нічетне кількість днів, типу 3, 5, 7 днів. І це все не як парно, це все визначається? Думаю, що це швидше якась така байка, дійсно, от що чітко не парно. От я так розумію, ідея не менше, ніж потрібний строк. От. Ну, це залежить від того, які є протоколи на цю бактерію конкретно, от, на цей тип захворювання. Є препарати, які довше потрібно приймати, зокрема, от, від того, там, в якому саме місці відбувається бактеріальна інфекція. От, якоїсь чіткої відповіді на це питання тут немає. От, дійсно, я так розумію, що на стадії тих клінічних досліджень, де досліджувалася дана бактерія, от, було знайдено фактично оптимальну тривалість, яка забезпечує загибель з перестраховкою навіть загибель всіх цих бактерій. От. Ну і, власне кажучи, на основі цього сформований цей період для різних типів бактеріальних інфекцій.
Якось так. Ще питання є? И еще одно, знаете, какая есть проблема большая? С тем, что очень любят коров, всяких куриц, скот, пихать их, в них антибиотики просто тоннами. Вот. Ну, это тоже люди про это молчат, но это прям. Що антибіотики певний час активно це робилося, додавалося фактично прямим чином чи непрямим в продукти харчування. От це фактично одна з проблем також резистентності. Дійсно, так є. Ну, я так розумію, що зараз є тенденція то знову ж таки відмовлятися від цієї практики. Ну, зрозумілих причин, реальна резистентність. Окей, окей. А можна ще питання? Чому? Ви наводили там приклади доволі простих таких препаратів, як там різні ацилогідразиди і так далі. От наскільки є сенс перебирати і шукати препарати в таких простих молекулах, чи це більше пережитки того, що вони використовуються в країнах, де немає достатньої кількості коштів і так далі? Ну як, якщо вони є ефективними, то чому їх не використовувати? Просто та молекула, вона ж не є, так би мовити, і недоліком самої по собі. Як правило, просто такі прості молекули, вони є не надто високу активність мають. Ну, хоча ви бачите, у випадку ізоніазиду, фактично хитрість полягає в тому, що він приєднується до нікотинамідонуклеотиду, от і за рахунок цього є стає достатньо складнішою молекулою, вже через це в нього зв'язування з ензимом стає набагато краще. От. Чи має сенс розробляти їх аналоги? От. Ну, те, що протитуберкульозні препарати розробляти продовжують, це точно. От. Про чому це продовжується? Та ж відповідь – резистентність. Чи є сенс шукати через аналогів, серед аналогів ізоніазиду, мабуть, якісь активні препарати? Ну, не знаю. В мене є сумніви, тому що, швидше за все, резистентність, якщо є до ізоніазиду, то буде резистентність і до препаратів, які діють за схожим механізмом дії, з високою ймовірністю. Це не точно, звичайно, але з високою ймовірністю. Тому, власне кажучи, те, що ці препарати є простими для того, що вони використовуються в не дуже багатих країнах, є швидше плюсом. От, але ну, це не є, так би мовити, основною їх задачею їх розробки. От, ну, да, так, це, але так, це досить важливий критерій. Власне кажучи, так само, як і багатьох інших випадків хвороб, особливо рідкісних, от, про, ми будемо говорити наступного разу про тропічні хвороби, зокрема, ми будемо згадувати про те, що часто нові препарати, можливо, і з'являлися, от, але через те, що вони занадто дорогі можуть виявитися, то все одно продовжують використовувати старі класичні, от, які вже відносно дешево виробляються. Тут приблизно схожа історія. Чи є ще якісь коментарі чи запитання? Да, ось, наприклад, ну, саме класичний пеніцилін, я так розумію, це бензил пеніцилін з бензиловим замісником. Він взагалі, ну, за всі, ну, скільки там, майже сторіччя свого існування, він ще знаходить якусь, ну, на практиці застосування? Вже фактично ну, в плані, ні. Є якісь бактерії, у яких ще немає резистентності до класичного бензилу пеніциліну? Можливо, в деяких країнах ще залишилась практика його використання, звичайно. Але до нього резистентність з'явилася ще там в 60-70-х роках, власне кажучи. Тому вже в ті часи не був він активним, не був він ефективним дуже часто. Тому перший пеніцилін, вже, мабуть, його історія закінчилася. От. Ну, дуже багато вже ж нових препаратів далі в даному класі, які набагато більш поширені. От. Ну і вони, власне кажучи, от. Можливо, можна було б його використовувати з бета-лактамазами, ну, але так, як є більш ефективні препарати тієї ж категорії на сьогодні, то, мабуть, це ніхто і особливо не перевіряє. Якось так. Тому, мабуть, класичний пеніцилін, мабуть, уже на сьогодні все. Можливо, є ще винятки, але в мене є сумнів, що це. Ну що ж, я так розумію, на цьому тоді дійсно все. Тоді до зустрічі. Так, давайте.